Вийшло. Ага. Ура. Слухай, а ти щось розумніше не можеш спитати? Простіше просто. Я не зовсім розумію, до чого це питання. Де що? Варнінг. Опять. Ну, мені показує, як будто би 34 секунди, 35 вже знімає. Poor network connection. Плоха зв'язь. Добре, добре. Договорились, пока. Спасибо, вагончик. Мы вернемся. Пойдем починимся. Спасибо большое, что поддержали. Может, у них хоть плафы не добивают? А? У них плафы не добивают? Нет, так это же ж мобильный модем. Только можно я сбегаю в это заведение быстренько? Ну, уже читаю, но у нас тут с этим самым, с интернетом оказалась какая-то проблема. Вырубилась, или только перезагрузили. Сейчас один чинится. Thank you.
работает. Долго мы боролися з непрацюючим модемом, але ми тільки коли вийшли ремонтуватися, то подзвонили, що можна повертати назад. Це в нас вже працює, кажуть. Чого пишуть тут варнінг? Чого пишуть? Ну просто варнінг такі попередження, що поганий зв'язок. Ну, будемо сподіватися, він покращиться, цей зв'язок. Тобто ми тільки що для гостей міста, поясняю, йшли оцей красивий зелений луч, промінь. Тобто це ми поверталися назад до Майдану. Красиво, правда? І куди ж він світить? А, він на боці головпоштамту пише різні революційні речі. Добре. А тепер ми повертаємося назад до нашої анархічної барикади. Чат не читає. Гріша, ти ще тут? Ведучому. Привіт! Як тебе звати? Мене? Мене звати Надя. Ведучому привіт, привіт і вам. Гріша? Гріші не бачимо. А ви, вас не Гріша звуть, ні? А тут питають, чи є тут Гріша в чаті. Там. Можливо, там Гріша? Підемо спитаємо на барикаді, можливо, там Грішу знайдемо. Доброї ночі, а ви не Гріша? Знов не Гріша. А вон ще горить ялинка. Революційна, напроти КМДА. І сніжинками та гірляндами. Синенькими, жовтенькими сніжинками. Ще одна ялинка. А ми вже підремонтувалися. Хлопці, чому у вас ялинки немає? Ми тут ходимо, ялинки рахуємо. Як ви думаєте, скільки ялинок взагалі на році? Живої ялинки взагалі не треба, щоб їх робити. Ви ж в екологічна барикада, правильно? Ми десь не знайдемо. Опс. Хай стоїть. Пробуємо зустрічати новий рік на природі біля живих ялинок і сосен. Але цього року, мабуть, будемо не зовсім на природі, а може кілька годин на барикаді. Барикаду прорізнає. Волю заручникам, воля або смерть. А чому так само смерть? Чому ви взагалі про смерть тут згадуєте? Комусь жити набридло чи як? Якщо нема волі, то життя воно свій сенс втрачає, якщо нема прагнення до волі, то вже... А ви думаєте, в нас немає волі? Її дуже мало, її треба завойовувати. Більше? Більше завойовувати? Більше, звичайно. А скільки її взагалі потрібно? А нема меж. Меж не може бути. Тобто, побольше таблеточок від жадності тут таке не працює, ні? Тобто немає меж. А чи є мірило, як ви вважаєте? Ну, мірило, якщо людина... О, такий сумасшедший. Якщо є людина, нікого не експлуатує і не дає собі себе експлуатувати, то вже якесь досягнення. Так, не треба. Перейти куди? Я перепрошую. Ага. Ага. Подержи, пожалуйста. А, праворуч. Зараз. Ну, я бачила, тут чат пишуть внизу. А, плюси в чат. Надя, яка температура в центрі? А, тут за лінії... Надя, яка температура? Плюс 4, ми вже говорили. Плюс 4. А, уже плюс 3, извините. У нас серйозні змінення. Так. Это бандеровцы спрашивают. Это вот эти вот бандеровцы? Или какие бандеровцы? Бандеровцы пишут, они бандеровцы.
а Гриша, кстати, среди вас нет? Гришу еще искали початок. Гришу? Какого Гриша? Ну, не знаю, просили, а Гриша тут? Вот мы решили Гриши, выйти. Гриши, на самом поле, может, не было. Мы что-то пропустили, может быть, тут был какой-то Гриша? Может, мы проходим, конечно. До того, як інтернет у нас перервався. До того, як перервався інтернет, ми розповідали про історію цієї барикади. Я взагалі не помітила, коли саме перервався, тому я думаю, почнемо спочатку. От тільки до вас підійти так, щоб не... димом не здуло, дуже важко. Спробуємо з цієї сторони. А? З якого інформаційного центру? Прошу? З якого центру інформаційного? А, це спільнобачення, таке громадське інтернет-телебачення, котре веде 24 години трансляцію з стаціонарною камерою там, на Майдані, і з бігаючими, типу нас. А тепер а давайте тепер про вас. Ви, тут, я, мабуть, нічого не було видно, чутно вже, бо Мадем працював. Ви розповідали нам, що ця камера, ми так відновили події, що камера, барикада була ця збудована після того, як попередню барикаду на Прорізні розігнали у Монівці, розібрали, так? В ніч на 11 грудня, правильно? Хто тут довгожителі є? Є. Ця барикада була збудована в ніч на 12 грудня. Ніч на четвер, рівно 2 тижні тому. Два тижні. Рівно вже? Рівно, зараз вже ранок четверга. І минула барикада, зараз покажемо. Минула барикада була ось там трохи вище, на перехресті Пушкінської та Прорізної. Ми якраз там гуляли, стояли у Монівці, дівчата до них ходили чайочком поїти. А потім, декілька годин після того, вони ви бачили, як розбирають ту барикаду чи ні? Ні, ми не бачили. Тому як там, мирно було? Приходив. Я не бачу, що тут просто саме вулиці, але я бачу, що зробилося камінь. А давайте тут до вас так підібратися важко, тут то вогонь, то ще щось. І як було налячно в КМДР? Чесно кажучи, стрьомно. Стрьомно. Тому що не було організації ніякої взагалі. Було мало людей, берився якийсь кіпіш постійний, ніхто не знав, що робити. Було багато командирів, які постійно різні команди, які здавали, ну якось так. Mm-hmm. І до того, що не було організації і було мало людей, я вважав, що ось проснуся ранком чи в міліції, чи в якомусь медпункті на 90%. Так. Ой. Якось так. Але добре, що не брали штурму. Тепер ви вирішили так, ну, а потім охороняти. Вирішили. Як тут краще на свіжому повітрі? Звісно. Романтика? А як ви тут час проводите? Я тут чула, що у вас є якісь плани, якісь дискусійні заходи, як щось планується. Планується. Сьогодні радили вже робити щось вночі, щоб більше людей приходило. Час від часу проводяться якісь дискусії, коли є кворум. Тут кворум? Є студенти. Аудиторія, так? Дорослі люди. Ну, коли є якась кількість. Ага. Певна. Взагалі тут від 4-5 до 10-12 осіб. Да. І хлопці, і дівчата, чоловіки, жінки. Ну, а перехожі так, пересічні люди підходять? Перехожі підходять небагато, тому що вночі їх тут не так вже і багато. А ви тільки вночі чергуєте? Ми тільки вночі, тому що нас не так вже і багато, і у кого навчання, у кого робота, тут майже всі місцеві з Києва, тому в день і ввечері багато справ є. Але намагаємось, іноді будемо приходити ввечері.